3 грудня у приміщенні політехнічного коледжу відбувся концерт і презентація напрямків навчання. Дніпропетровський політехнічний коледж готує 9 спеціальностей. Дві з них для нас нові, а одна біотехнології єдина в Україні за освітньо-кваліфікаційним рівнем молодший спеціаліст. Біотехнологія розходиться на кілька ветвей. Тобто в дальнейшому я зможу працювати косметологом, як я хочу, в парфюмерній сфері, або ж фармацевт. Розвиватися в цій сфері можна безконечно. І про моє навчання продлится на всю мою жизнь. Поэтому я решила пойти сюда, а потом продолжить обучение в мединституте. Політехнічний коледж співпрацює з багатьма дніпровськими університетами та академіями, де випускники закладу можуть продовжити навчання. Окрім біотехнологій, найпопулярніша цьогорічна спеціальність – обслуговування програмних систем і комплексів, кажуть викладачі. Абітурієнти 2017 мають уже трохи інший погляд, куди вступати. Взагалі на поліцію. Може ми посмотримо, може нам щось подобається, ми підемо. Сюда. Менеджмент, как для меня, более самое интересное из того, что здесь есть. Я еще не определился, после 9 класса или после 11 уходить, но так чисто для интереса мы пришли. Механик. Почему механик? Ну, нравится. Поступить хочу в этот колледж. Плануем сейчас долучить десь приблизно 240 майбутніх студентів, тобто абітурієнтів. До вступної кампанії плануємо ще зробити один день відкритих дверей. Це буде десь у квітні місяці наступного року. Для наступного навчального року адміністрація планує замовити мінімально 200 бюджетних місць. Окрім навчання, студенти політехнічного коледжу беруть активну участь у творчій самодіяльності. Мають власний вокальний, акторські колективи та із вступною кампанією чекають на їхнє поповнення.